Який сантехніт Балахнін в цілому Анатолій створив свою шахрайську методичку стосовно обманювання цілих українців стосовно неіснуючої Республіки Україна, яка була перейменована з УРСР. Він створює паралельні органи влади. Він обдирає людей на донати заради того, щоб фінансувати своє безбідне життя та свою любовницю. В цілому, якось так. Він мені кидав там, цей Балахнін, що я там не спеціаліст. Не може мені вказувати якийсь сантехнік спеціалісту з кримінального, адміністративного, конституційного, адміністративного права щось в цілому в коментарях, бо я спеціаліст, магістр справа. Саме так, як Ківаловський. А проти Ківаловських йти це себе не поважати. Також хочу нагадати, що Балахнін створював у 90-х, наприкінці, на початку нульових, фірму, яка пов'язана з Російською Федерацією. Також пан Балахнін має вищу освіту стосовно психіатрії. Закінчив він її на території міста Пітер, Санкт-Петербург. У нульових роках саме так. Народився він в Казахстані в цілому. Але дурить і надалі людей. Я вам не дам дурити людей. І ще хочу нагадати, що я офіційно зроблю так, що більше його органи влади не будуть існувати. Яким чином? Побачимо. Але я не скажу як. Офіційно, органи влади вже в курсі. Вся його діяльність буде зупинена в цілому і заборонена. Я зроблю все для цього, від мене залежне. Плюс мій адвокат паралельно буде цим займатися з кримінального права. Стосовно того, щоб більше ніколи пан Балахнін не міг дурити людей. Слава Україні! Проти Ківаловських не потрібно було йти, пан Балахнін.